Сьогодні, напередодні Дня всіх закоханих, спонсором гарного настрою для маленьких відвідувачів Смілянської центральної бібліотеки для дітей став найкращий мистецький простір міста Art Country. Вже доброю традицією стало, що напередодні цього прекрасного свята ми зустрічаємося з такою талановитою людиною, яка сьогодні вам покаже, як створювати власними руками чудові листівки, валентинки, які ви зможете подарувати своїм друзям, своїм рідним. Сьогодні ми з вами створюватимемо такі листівочки. У кожного із вас є таке сердечко, але перед цим хочу трошки розповісти про свято любові і кохання, про 14 лютого, про День закоханих, і має воно ще і різні інші назви. Ви маєте пам'ятати про те, що це свято не тільки про любов романтичну чоловіка і жінки, а і про нашу сердечну любов до наших близьких, до братів, сестер, до наших друзів і подруг, батьків, дідусів, бабусь і навіть наших домашніх улюбленців. Тож у це свято ви можете вітати тих людей або тварин, до яких ви відчуваєте тепло дружби і любові. Отак, сьогодні ми створюватимемо листівку технікою торцювання. Можливо, хтось вже знайомий з цією технікою, можливо, ні. Тоді це навіть краще, бо ми вас з цим познайомимо і навчимо робити пухнасті валентинки. Сьогодні це валентинки, але незабаром свято 8 березня, і ви зможете в подібній техніці створити квіточку або листівочку, або вісімку для своїх матусь, бабусь, подруг і сестер. На романтичний майстер-клас з виготовлення валентинок завітали учні 2-го А-класу гімназії імені Сенатора разом з класним керівником Чмиренко Наталією. Проводити майстер-класи для дітлахів – це справа приємна. Діти полюбляють щось майструвати і завжди відкриті для чогось нового. Покажи своє сердечко, яке ти сьогодні зробив. Боже, яке гарне. А кому ти подаруєш? Ярик. Ярику подаруєш? Ярик – це твій друг? Так. Да. А кому ви подаруєте своє сердечко? Не знаю, татові. Сьогодні, напередодні Дня закоханих, ми разом з міською центральною дитячою бібліотекою вирішили зробити для дітей такий захід, як майстер-клас по створенню святкової листівки. Це чудова ініціатива, особливо у такі непрості часи для нашої країни і для покращення психологічного стану дітей через мистецтво і творчість долучити їх до свята сердечної любові та показати їм, що сьогодні є світло, є тепло, добро, і на цьому потрібно робити акцент для розвитку наших майбутніх поколінь. Власне, що ми і робимо у нашому мистецькому просторі. Адже у нас є багато цікавих та корисних напрямків мистецтва для діток від 4 років і навіть для дорослих. Це і малювання, і ліплення з глини, і бісероплетіння, і нестандартні техніки арт-терапії та сучасне мистецтво. І ми запрошуємо усіх містян та гостей нашого міста до розвитку через творчість і мистецтво. Детальну інформацію про усі події, контакти та заходи в нашому просторі ви можете дізнатися на інстаграм-сторінці Art Country Сміла. А ми знаходимось на центральній площі міста, на 2-му поверсі, біля усім відомого магазину м'ясорубки. Робота кипіла у кожного. Всі хотіли створити своє неповторне сердечко для найдорожчих людей. Мами, тата, бабуся, дідуся або для когось дуже особливого. На завершення майстер-класу кожен учасник похвалився власноруч виготовленим сердечком. Сьогоднішній захід прийшов чудово. Діти задоволені, результат неймовірний. Ми дуже вдячні з бібліотеки за те, що вони привели нам сьогодні діток. Ми завжди намагаємося робити щось придумане. Впевнені, що ця частинка ваших знань сьогоднішній майстер-клас їм запам'ятає. А що ми скажемо всі разом? Дякую! І обов'язково прийдемо ще. Точно? Так!